Одесу та Ізмаїл пов'язуватиме ще один потяг. 28 листопада до депо «Одеса Застава» приїхав ще один дизель-потяг, який найближчим часом вийде на лінію «Одеса-Ізмаїл». Він також був вироблений Крюківським вагонобудівним заводом. Таким чином Дунайський експрес курсуватиме двічі на день. Перший рейс відправляється з Одеси о 19:50 та прибуває в Ізмаїл о пів на першу ночі. У зворотному напрямку потяг виїжджатиме о пів на другу ночі та прибуває до Одеси о 6:11 ранку. Новий рейс відправлятиметься з Одеси за 5:07 ранку, назад повертатиметься о 13:13.